Ось співали цвіркуни, заливалися. Вони йшли, побравшись за руки, а куди й самі не знали. Простували просто так, як просто так ходять ночами закохані. Їм було хороше гуляти вдвох під рясними зорями, хороше було триматися за руки, слухати невидимих цвіркунів. У серпневій темряві, теплі і лагідній, мільярди цих невгамовних рицарів ночі творили найсвітлішу симфонію літа. Невидимі музики були всюди, під кожною травинкою, і здивована, оглушена ніч аж розколювалася від їхньої нестриманої дзвінкої радості. І сталося чудо якийсь особливо меткий і голосистий цвіркун заспівав у галиних косах. Він співав, заливався, він тріщав, кричав у дівочому волосі. І Галя стояла зачарована, приголомшена, боячись ворухнутись, навіть кліпнути віями. Притискала руки до грудей, аби стримати серце, аби воно билося не так бентежно і лунко, аби не сполошило свіркуна. І Вітька застиг зачарований, трепетний і теж боявся дихнути, і жмурився, боячись радісними, блискучими очима стривожити співака. Відчув себе... Найщасливішою людиною розумів, що не лицарю треба заздрити, а хай той лицарь заздрить йому від горобцю, бо не в його принцеси, а в Галі козачок заливається цвіркун, і не принцеса, а Галя найчарівніша дівчина у світі. От радості і щастя, що переповнювали його вщерть, хлопець тихо дзвенів юним сміхом. Я й не знала, що ти так гарно смієшся, шепотіла дівчина. А Вічка відповідав їй, що він найщасливіший у світі, бо найкраща дівчина планети Земля іде поруч з ним. З луків пахли зів'ялі вечора скошені трави, з полів тягло запахом хліба і стерні. Незчулися, як дійшли до ставка. На березі таємнично шуміли верби і осокори, сходив червонястий мідний місяць, а другий плив у ставку. Де скидалися сонні коропи, і чути було, як крапала червоняста від місяця вода. Стояли на тому місці, де зовсім недавно відбулася дуель, і де гримів постріл кохання. Вітька спрагло зазирав у темні дівочі очі, мов у прочисту криницю, і бачив у них і червонястий місяць, і білі зорі, і себе, і навіть бачив, як скидалися у ставку сонні коропи, а з них. Тихо крапали червонясті краплі. Назчувся, як припав губами до напіввідкритих, бентежно тремтливих, але відчайдушно покірних вогників губ, і здригнулася планета Земля. Коли з клітки вискакує лев, усе відбулося так: і ніч була збентежена, і планета не спала, і тополі стартували в небо. І рясний зорепад фейерверком вітав чистоту першого поцілунку. Усе було саме так. Щоправда, у ту мить, як здригнулася планета і народився перший поцілунок, біля ставу пролунало здивоване, таке вражене. Хі, оце так Вічка, ну і дає. І вдруге здригнулася планета Земля, а разом з нею і закохані. І відскочили одне від одного так стрімко і так рвучко, не мов би їм під ноги, впала і люто засичала індійська кобра. І від того стрибка враз заніміли цвіркуни, а червонястий місяць, злетівши вгору, побілів з переляку, і все навколо засяяло, засвітилося білим дивом видивом. Кобри ніде не було, а метрів за десять від закоханих, залитий місячним сяйвом, стояв і привітно і добродушно всміхався федько Котигорошко. У першу мить Вітька хотів було розкричатися і кинутися на приятеля з кулаками. Та глянувши на його безгрішну і сяючу посмішку, стримався: Ти чого тут? сердито запитав, хто тебе просив? Та так, прогулююсь, відповів Федько з таким незалежним виглядом, немов тільки й робив, що гуляв ночами біля ставка. Проходжу мимо дай думаю, подивлюся, як воно тут уночі, романтично чи прозаїчно. Галя весело сміялася, а Вітька сердито супився і щось бурмотів собі підніс швидко запально. Ну, чого ти белькочеш, як дідів Свиридів індик? добродушно запитав його Федько. Так ніби мені не можна чудової літньої ночі провітритися біля ставка, ще Гоголь сказав, що я не знаю української ночі. Лише тепер Вітька побачив, що мирний і добродушний Федько мав незвичайний вигляд. За поясом у нього стирчала сокира. В одній руці він тримав вила трічата, а в другій великий кухонний ніж. Фідюшенько ну куди це ти так екіпірувався? сплеснула Галя руками, і луна ляснула над ставом. Чи не пірати часом замишляють набіг на, на великі чаплі? Кажу, прогулююсь, неохоче почав Федько, але не стримався і випалив. О восьмій вечора передавали по радіо, що з пересувного звіринця в Одесі вискочив Лев, і його вже три дні не можуть спіймати. Вам ясно ситуацію? Так де ж та Одеса, а де чаплі? засміялася Галя. Тисяча кілометрів? Еге, недовірливо відповів Федько. Говори, теревень. Хто знає, що стукне звіряться в голову, візьме та й прибіжить у великі чаплі, зелющі й голоднющі. а вас тут безвідповідально носить ночами біля ставка. Не вчуєте, як і лев з'явиться? Ні, ви вже собі цілуєтеся, а я постою на варті. Закохані, відомо нічого не бачать і не чують. З цими словами Федько всівся під вербою. Удруге поцілувати Галю Вітька вже не відважувався. Кляв працівників звіринця, що так необачно проморгали в Одесі лева. Довелося під охороною Котигорошко повертатися в село. Дарунок. На даному етапі ви вже навіть поцілувалися, а ти досі не підніс їй жодного дарунка. З докором похитав головою Федько Котигорошко. Ну, куди ж воно годиться, га? Що ж я повинен їй дарувати? з подивом запитав горобець. Купи з пів кілограма цукерок, мріливо облизав губи Котигорошко, тільки не подушечок чи Барбарису, а тих, що сорок копійок, 100 грам. Або печива чи плиточку шоколаду Оленка. Словом, на даному етапі ласощів треба піднести, щоб любов укріпити. І щиросердно додав Не скупій, як кіндрат-печериця. І його за це і жінка з хати вигнала. Дівчата дуже люблять, коли їх пригощають. Хоч і утратно, а що вдієш, усі закохані так роблять не ти перший, не ти останній. А де я грошей візьму, скривився Вітька. Приятелі зітхали, усе гроші та гроші, і коли вже без них можна буде обійтися. І раптом Котигорошко щось, пригадавши, ляснув себе по лобі. Дурень я забув, зараз я дістану тобі дарунок, і солодкий, і дешевий, у діда Свирида поспіли сливи. У того самого діда Свирида, котрого в селі дражнили кісточкою, бо не міг старий спокійно дивитися, як пропадають сливові чи вишневі кісточки, де було, не знайде кісточку, обов'язково крекуючи і лаючись підбере, і у кисець ховає. І не дай Боже побачать, як хтось із фрукти викидає кісточки, той зовсім розкричиться. Що це ти, бісів сину, кісточки, де попалаш бурляєш, га? Думаєш, кісточці не болить? Що ти її кинув? Ти ще її шалопуте на смерть прирікаєш, а з неї деревина от таке навиросте, годуватиме тебе непутящого плодами. Дай сюди, кажу, кісточку. «От чудило, казали про діда. На кісточках звихнувся. А дід знай ходить по городу та довбе пальцем ямки та втикує туди принесені кісточки. І стільки їх навтикає восени, що весною увесь город від пагінців, як зелена щітка. А коли вони підростали, старий бігав по селу, хапав за поли першого стрічного і благав. Зробіть, ласку, візьміть хоч один пагінець. Прошу вже вас, бо глушаться, дири його батько. Пропадеш, деревина, ні запонюх тютюну, а ви пересадите, ще позробите, отаке з вам слива виросте. Вік потім не обістися слив, дери його батько, коли я брешу. Кращого садка, як у діда не було. Про сливи ж і говорити не доводиться. Прийшов Федько Котигорошко і переліз через верболозний тин. Сливи висіли густо, апетитно, ледве тримаючись на пожовтілих хвостиках. Були вони м'які, запашні і такі солодкі, що губи злипалися. Куди тому шоколаду до цих слив? Це Федько затямив давно. Узагалі Котигорошко був проти того, щоб лазити по чужих садках. Але, по-перше, сливи були дуже солодкі, а по-друге, у відьки горобця бракувало грошей на шоколад. Федько вже нашматував їх півпазухи, як з хати вигулькнув дід Сверид. А куди ж ти ото сливи трясеш, шалапуте окаяний, а щоб тебе трястця трясла і не переставала, і закричав на все село. Лови його, переймай, хапай! кісточки мені поверни, дири його батько. Зрозуміло, що після такого репету Федько, незважаючи на свою вайлуватість і неповороткість, вилетів із садка, мов куля з рушниці. Під акомпанемент крику держи його, лови його, понісся вулицею, не бачачи ні землі, ні неба, і на сусідній вулиці з усього розгону налетів на комірника Сидора Гуску. Носи тебе нечиста сила, сердито вилеявся комірник, з трудом утримавшись на ногах після удару, щоб тебе, вітрогоне, за три дев'ять земель так несло. І раптом з комірникових штанів і пазухи так і сипонуло зерно. Федько ополу, не розібравшись чим річ, заверіщав не своїм голосом і хотів було тікати, аж де не візьмись Грицько причепа. Що за крик на даному етапі? А з переляканого комірника, мов з розірваного лантуха усе сипалось і сипалось зерно. Ойкаючи, він хапався то за штани, то за пазуху, але зерно текло, як вода. Товариша Котигорошко урочисто вигукнув Причепа від імені радянської міліції дозвольте на даному етапі подякувати вам. Ви затримали крадія. Потім, потім, з подякою, скромно відмахнувся Федько. І, підтримуючи руками пазуху, з потовченими сливами, шмигнув у бокову вуличку. ПРИНИШК у бур'яні не дихаючи. Народні прислів'я про кохання. У ніч на 25 серпня 1964 року доля Галі Козачок була вирішена. Хоча вранці дівчина наче й не було нічого з'явилася на пошті, а по обіді з товстою сумкою на боці вже снувала по вулицях і дворах. І хоч була вона весела і привітна, доля її, повторюємо, була вирішена. Недарма Федько, обіклавшись книжками і зошитами, просидів усю ніч у сарая, багатозначно сказавши перед цим нагалину адреси: Ну, постривай, ти в мене дострибаєшся. На ранок генеральний план наступу на галину незалежність і волю було вироблено в цілому, а за деталями Федько помчав до Вітьки горобця. Той ще мирно спав, і Федько стягнув його за ноги. Уставай, бо маю важливу справу, термосив його за плечі. Так можна все своє щастя проспати. М -м -м -м, забурмо ті Вітька і ледве розплющив очі. Ну, чого ти причепився до мене, ні світ, ні зоря? Знову в Одесі тигряку випустили. Слухай уважно, позмовницьки зашепотів Федько. Я перечитав усі народні прислів'я про кохання, і ось любов сильніше смерті. Ну, правильно, позіхнув Відька, тручі очі, тільки чого ти мене розбудив? Для чого мені твої прислів'я? А як же ти будеш любити Галю, не знаючи скарбів народної мудрості, захвилювався Котихорошка? От, приміром, стоятимеш з Галею і зітхай, а зітхнеш одразу ж і народну мудрість. Хто кохає, той за тим і зітхає. Або погляне на тебе Галя, а ти знову народну перлину, як гляне, серце в'яне. Але це ще не все. Я таке вичитав у народній мудрості, що ти ахнеш і за голову візьмешся. Вітька насторожився. Ну, що там ще? Федько урочисто витер під носом, підсмикнув штани і випалив одним духом Ти повинен з Галою одружуватися. Що ти сказав? стрепенувся Вітька. Не я сказав, а народна мудрість поправив Федько, слухай уважно Коли любиш, так женись, а не любиш відступись. Вітька був приголомшений, украй здивований і вражений. Навіть його білявий чубчик настовбурчився здивовано і вражено. Ого, урешті вигукнув горобець. Виходить, я можу одружуватися. Не можеш, а зобов'язаний, упевнено відповів Котигорошко. Народна мудрість цього приводу ясно говорить: Любиш, женись, а не любиш, відступись. Що ж тут неясного? Як не любиш і не хочеш женитися, дай, мовляв, другому дорогу. Не сиди, як собака на сіні, сам гами другому не дам. Я Галі нікому не віддам. Ну от, розсвів Федько. Ти її любиш, ти її мусиш на ній женитися. А то Галя, хто зна, що про тебе подумає любить, навіть поцілував раз, а женитися не хоче. Ні, треба негайно брати хлібину і йти свататися. Вічка увібрав голову. Плечі і злякано глянув на Федька. А гарбузяки вони того не піднесуть, у них уродили. Та що ж вони дурні, аж обурився Федько. Можна подумати, що ми йдемо до них грошей позичати. Ти скажи, був я в тебе секундантом? Був, от. А сватаме сам Бог велів мені бути, іншого виходу в тебе немає. Хоч і мри тут. З коханням не жартують. Ще давні мудреці казали. Так я ж із Галою це про це ще не говорив, завагався, було Вітька. Але Федько швидко розвіяв його сумніви. Але ж ти її вже раз поцілував, я навіть свідком був, і потім у кіно водив. Хіба цього не досить? Потім сват для чого, по-твоєму, і потім, та що й говорити? Я так зроблю, що Галя і писнути не встигне, як буде засватана. О, а там уже і голова колгоспу казав хоч і буде каяття, та не буде вороття, бо коли засватана, то хоч не хоч, а заміж іди. Народна мудрість цього приводу ясно говорить, засватана, як продана. Хай буде по твоєму, згодився Вітька. Оце інша річ повеселів Федько. Чую голос справжнього мужчини великих чапаль. І доки ти не передумав, біжу в сільмах за хлібиною. Потім ще раз перечитаю, що там свати про куницю співають. І, і, не договоривши, Федько, покорів до сільмаго, діючи по принципу Куй залізо поки гаряче. Турецький охотник. І сталося диво дивне в 14-те літо Галі козачок, року 1964, дня 25-го місяця серпня. Прикотився в дівочу хату, маленький, товстенький, весільний сват з білою хлібиною в руках, купленою в сільмазі за 22 копійки, та й став на порозі. О, скільки сватів отак перестояли, скільки гарбузів на дурничку переносили, і з кількома рушниками були перев'язані, та з кількома чарками призапрошені. Тож сміливіше, хлопче, не ти перший, не ти останній, і славного, преславного, племені сватів. Починай, федько! Усе одно автор не має часу читати лекцію Сватання і роль сватів в історії людства. Хай уже іншим разом, а ти починай. Здрастуйте! Тріпнув Федько чорним чубчиком. Соломія Кіндратівна а Галина мати, низенька, рухлива жінка років сорока, кинула на прибулого веселим чистим оком і співучим яко відповіла Здравствуйте, добрий чоловіче. Гість відразу ще її поправив, а я вам не добрий чоловік. Ова! Сплеснула мати повними руками. А хто ж ти, коли не добрий чоловік? Прямо не відео чи до столу запрошувати. А, Федько, відклала Галя книжку. Проходь, чого ж ти стоїш? Хати нам не засидиш. А я вам і не Федько, насупився гість, переступаючи з ноги на ногу. Проте до столу пройшов і зупинився як укопаний. Не Федько я. А хто ж ти такий? Соломія Кіндратівна вдала, ніби не впізнає хлопця, котрого минулого літа застукала під грушею сповною пазухи речових доказів. Охотник я турецький, буркнув Федько, так ніби по мені не видно. О, здалеку пташка до нашої стріхи прилетіла, похитала головою мати. А я думаю, де ж я тебе раніше бачила? А воно в Турції. Правду кажуть, гора з горою не сходиться, а людина. То куди ж оце охотничку в путі тримаєте? За голубою куницею йду. Ох ти ж, боже мій. охнула мати, опускаючись на лавку. Невже ото з Турції аж у чаплі, за голубою куницею? за нею кивнув Федько головою. Я, значить, із землі турецької, випала в нас пороша. Пішов я, значить, шукати звіриного сліду. От іду та іду собі, сліду катма, коли це навстріч мені, князь. Ей ти, охотний, каже він. Поможи мені, бо не сплю і не їм, і спокою не маю. Трапилась мені голуба куниця, красна дівиця. Особи мені спіймати ту яконицю десять городів тобі дам, три дев'ять кладів золота. Багатий, прокоментувала Соломія Кіндратіна, та хоч би ж слово своє стримав, би мідяка в нього потім не випросиш. Пішов я по сліду, торохтів федько, уходячи в роль і нічого не бачачи і не чуючи навколо себе. По всіх городах був у Туреччині. Всі усюди виходив, усі царство блазав, ніде не видно голубої кониці. Батько розвів руками і тяжко зітхнув. Немає, мов крізь землю, вона провалилась. Дари його батько, як дід Свирид каже Кажу, князю, треба іншу коницю шукати. А князь і слухати не хоче. Мені, кажуть, тільки Галю козачок, бо іншої кониці і даром не хочу. Пішов я, значить, у по посліду, та й напав. У ваш двір слід мене привів, у вашій хаті голуба кониця сховалася. І кажу я вам віддайте за нашого князя та вашу голубу куницю. Сват змовк. Стомлено, сопуче та з-під підлоба чорними очима, поблискуючи. Вік живи, вікучись, по хвилі озвалася Соломія Кіндратівна. Скільки живу, а й не відала, що в моїй хаті та голуба куниця знаходиться. Та он же вона перед вами ткнув Федько пальцем в розгублену і зніяковілу Галю і на всякий випадок уточнив дочка ваша. Галя так знітилася, що й не знала, що їй діяти. Жарт це чи серйозно. Ах, яка там серйозність, звичайний жарт. Але чому при матері? А втім, коли Вітька відважився із за неї на дуеліти, їй і досі заздрять усі чаплівські дівчата, то чому б і не пожартувати зі сватанням? А гарно виспівує цей Федько. Що він язика ти знала, але щоб так складно не билиці плести, а щоки горять. Ах, які капосні щоки, так і горять, горять. Ну і утнув же Федько. То що ж ти відповіси, голуба куниця?» Звернулася до неї мати, запитувала серйозно, навіть суворо. Але Галя бачила в глибині її променистих очей, що пірнули в сітку з моршок нестримний не сміх. Чому мовчиш? Було б раніше сліду не лишати, а тепер треба щось турецькому охотнику відповідати. Люди, де до нас аж з Турції йшла, не близький світ. Оближ свої витівки, Федько, випалила дівчина і почервоніла так, що, здавалося, ще мить і згорить на очах у турецького охотника. Гарні мені витівки, аж обурився Федько. Буду я заради жартів купляти в сільмазі білу хлібину за 22 копійки, коли є за 16. У Турцію дорога далека, то білий хліб не завадить, розсудила мати. А що ж це ви охотнику забули сказати про вашого князя? Чи може він такий незугарний, що вам ім'я називати його ніяково, тому йому одворіт поворіт? Та це Вітька Горобець, відповів Федько. Він, правда, не князь, але хлопець, о, то віддасте за нього свою коницю. Як вам свати охотнику і сказати? задумалася мати. Не хочеться аж у Турцію свою дочку віддавати далеко дуже. Федько заспокоїв. У вік техніки живете, реактивні онлітають. Квитки дорого стояла на своєму Соломія Кіндратівна, і потім, шановний старосто, застукали ви нас зненацька. Тому, вибачайте, але не можемо у вас білий хліб узяти і вас рушником пов'язати. Та що ж тут голову ламати, нервував сват. Усе і так ясно, я ж не корову у вас купую. Народна мудрість ясна з цього приводу говорить любиш, так женись. Мати спершу ніби і погодилася. Воно то й так, але народна мудрість говорить поспішиш людей насмішиш. А ви самі бачите, як розгубилася наша кониця дайте нам часу гарненько обдумати ваші слова. І довго ж ви будете думати, Котигорошко невдоволено засипів чи ви думаєте, що мені так легко, аж із Турції до вас бігати? Та років так через десяток і прибіжіть. Тю! Та за десять років вони можуть розлюбитися, вигукнув Федько. Он дядько стратулат п'ятнадцять років із своєю стратулатихою жив. А й той сказала забирай свої речі і на всі чотири боки. Дядько стратулат забрав своє майно, два чемодани пляшок і поніс у ларіок, щоб на квиток на автобус уторгувати. Виряджаючи, свата, Соломія Кіндратівна в сінях щось насипала йому в кишеню. Від куниці шепнула. Покуйовдивши, сватів чубчик Заходь, Фідюшо, не гордися. І довго із синішнього порога проводжала його затуманеними очима та все шепотіла. Думала дитина, а вона вже кониця. Вітька додати Галя. Стояли під явером, похнюпивши голови, мов ті полководці, котрі щойно програли важливу битву. Усе безнадійно перепитав Вітька і пересмикнув гострими плечима. Та не тягни, жучок. На даному етапі усе, безнадійно розвів Федько руками, але будь мужчиною, Вітько. Ну, розумію, фіаско, та наполеону гірше прийшлося під ватерлоо, і то витримав. Або, згадай байду, турки його гаком за ребро чіпляли, або візьми. Вітька зітхнув, історія була поганим бальзамом для нього. І не зітхай так, уболівав Федько. Моя бабуся каже, півсвіту скаче, а пів плаче. Що поробиш? Ми потрапили в ту половину, що хникає, але в нас ще не все втрачено. Ми і через десять років своє візьмемо. А що таке десять років? Пхі, і все. Коли брати в історичному масштабі, добре, що хоч гарбуза не піднесли. Еге, а гарбузового насіння для чогось насипали повну кишеню. І Федько витяг жменю. Пузатеньких смажених кабачків. Пригощайся, іншого виходу в нас немає. А що це означає? насторожився Відька, коли гарбуз зрозуміло, а гарбузове насіння. Я теж усю дорогу ламав над тим голову, і що? У світовій літературі, на жаль, не згадується про подібні випадки. Сумно зітхнув Федько, в історії теж, в енциклопедії мовчання. Але мені здається, гарбузового насіння мені для того насипали, щоб ми з тобою полузали і гарненько подумали. Кажу тобі, не вішай носа, напалеону, під ветерло, зрештою, і кабачків ніхто не давав. Свати з молодим лузали і думали, кабачки були смачні. Безперечно, Федько має рацію, на пелеону під ватерлоу було гірше, отже, носа нічого вішати, та, власне, йому і не відмовили прямо, а попрохали зачекати. Десять років, час величенький, але що вдієш, треба зачекати. Справжня любов усе життя чекає. Еге, раптом сказав Котигорошко, уважно розглядаючи явір. Еге, повторив він, мацаючи кору. І з цими словами витяг із кишені складений ножичок. Ти що надумав? – стривожився Вітька. Те, що закохані роблять спокійно, відповів Котигорошко і видряпав на корі Вітька додати Галя. От, задоволено мовив, упоравшись із своїм ділом для історії, так би мовити, для майбутніх поколінь. Хай читають, хай зазрять, а то тільки знають Ромео додати Джульєта. Для чого ти псуєш дерево, образився Вітька. А Вітько діловито перебив. А ти хочеш ніякого сліду в історії не лишити? Ні, так не годиться. Хай усі знають: Вітька додати Галя. Хто після цього посміє до Галі підсокирюватися? Галі ми зайвий раз доведемо, що вона всього лише твій плюс і ніякого самостійного значення не має. Вітька додати Галя або повість про перше кохання. От! Батько, незважаючи на поразку, був явно невміру балакучий, сповнений енергії. Він би і на небі написав Оте Вітька, додати Галя. Та шкода, що немає підходящої драбини. Чого тобі сумувати? Сказано Вітька додати Галя. І ніде твоя кониця від тебе не дінеться. А потім подумав і закінчив як не будеш, звичайно, гаф ловити. Гарячий пісок. ліки універсальні. І сниться відці горобцю дивний сон, біжить куниця, голубі іскри розсипає, біжить степами, ярами, лісами, а він за нею. А голубі іскри так і сиплються, і куниця аж спалахує дивним голубим сяйвом, а він за нею. День біжить, два біжить, три біжить. І вже на десятий день здоганяє голубу куницю. Ось ось, схопить її, і тільки руки простягнув. А тут хтось, як крикне, а куди ж ти, ото руками, і чекай швидкий? Я десятий день уже біжу, кричить Вітька, а десять років ти б не хотів за коницею бігти, і побіжу, уперто кричить Вітька. хоч і двадцять років, а позаду пихтить Федько та хникає. Вітько, я закохався. Відька застиг, як укопаний. І ти, бруд, в кого? Не знаю. Федько задумливо гризе насіння гарбузове. Ще не знаю в кого, але відчуваю, що закохався. Щось мені душно, каже Вітька. Увісні він так голосно кричав і так безладно розмахував руками, що зовсім сполошив матір. Мабуть, у нього гарячка швидко встановила діагноз і добігається ж вітрогон. А ліки в матері були універсальні од усіх хвороб. Гамозом. Будь то біль у животі, чи перше невдале сватання гарячий пісок. Нагріла його швиденько у торбинку, засипала і синові на живіт поклала. По доброті своїй, не відаючи, що синові ще 10 років бігти степами, бігти ярами, бігти лісами за голубою, голубою коницею. Чи здожене він колись голубу коницю? поживемо побачимо, усе можливо на білому світі, на даному етапі. То чого ж його носа вішати, як сказали по подібному випадку Федько Катигорошко та Грицько причепа. Пісок, особливо коли він гарячий, теж річ корисна. Спи Вітько, справжній мужчина великих чапель, спи з піском на животі, набирайся сил. І не сумуй, мав рацію Федько. Ти ж не Ромео, і твоя Джульєта мирно спить у цю ніч, і, мабуть, як і ти з нетерпінням чекає, доки спливуть десять років, і вона буде прибігати у твої сни голубою коницею, швидкою як вітер, і бентежною, як прекрасна казка.